На Сумщині продовжують відзначати різдвяно-новорічні свята. В Хотінській громаді у бібліотеці провели інтерактивну розважальну казкову програму для дітей військових і подарували їм солодкі подарунки. На свято приїхав голова Сумської районної державної адміністрації Роман Гученко. Говорить, незважаючи ні на що, дітям потрібно дарувати святковий настрій. Приїхали до дітей. Вітаємо сьогодні всіх дітей, тому що це свято для дітей. От, бажаю їм всім здоров'я, миру, найшвидшого і повернення якнайшвидше батьків до них додому, і щоб їхні мрії збувалися. Як зазначив голова Хотінської громади Микола Торяник, святкові заходи проводяться для всіх дітей територіальної громади, тож ніхто з малечі не залишиться без уваги і подарунків. Ніхто свята не відміняв. І сьогоднішній захід саме на це і направлений, для того, щоб зробити радість і подарувати дітям подарки. Хай це й нелегкий час, але ми все робимо для того, щоб принести якусь хвилинку радості і уваги нашим дітям. Дітям тих батьків, які сьогодні захищають нашу країну. Сьогодні до нас завітав голова військової адміністрації, привіз подарунки. От, і хай сьогодні ми не змогли зібрати всіх дітей, тому що реальну ситуацію, розумієте, хтось виїхав, хтось тому, що територія знаходиться під постійними обстрілами. От, але нам це приємно приносити і дарувати дітям радість і подарунки. Це ми сьогодні зробили. Для нас це дуже приємно. І їм, я думаю, буде дуже приємно. Хай які б не були часи, але дітки спомнять, що навіть в ті часи, тяжкі часи для нашої країни, для нашої громади, їх не забули. От, і матеркам і батькам, навіть там, де вони знаходяться сьогодні, буде приємно. Дітки пошлють туди фотографії, побачать, що про їхніх дітей не забули. Поки вони захищають нашу батьківщину, держава піклується про їхніх дітей. Від голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького малечі вручили квитки до кінотеатру. Підбили підсумки та нагородили переможців конкурсу на кращу енергоефективну ялинкову прикрасу, що присвячували до Дня енергетика. Ініціатори – Сумська міська рада та громадська організація «Екоклуб» з міста Рівне. Переможці визначалися голосуванням у соціальній мережі Facebook. Учасники конкурсу говорять, було дуже цікаво брати участь і підтримувати енергозбереження. Ми зробили цього гнома, щоб економити електрику. Тому що в ті часи електрики стається мало, і щоб вистачило на всіх, треба її економити. Було цікаво її створювати та закликати людей до енергозбереження, бо зараз це важливо. Створювати коробку було складно, адже комбінувати речі – це складно, щоб вони несли якусь мету. Тому було цікаво. І те, що я зайняла призове місце, це дуже приємно. Окрім переможців, заохочення отримали всі учасники конкурсу. Громадське об'єднання «Сумський бабський батальйон ТИЛ» за підтримки Міжнародного благодійного фонду Німеччини «Blaugelbeskreuz» передали сумській громаді 4 генератори для освітніх закладів. 2 з них підуть у 9-ту та 23-ту школи, ще 2 – у ліцей та дитячий садок. Сьогодні ми закуповуємо централізовано з міського бюджету генератори, але зрозуміло, що кількість їх ніколи не буває зайвою, і тому, коли ми отримаємо допомогу від волонтерських організацій, від меценатів, від закордонних наших товаришів і друзів, і колег, і побратимів, ми завжди кажемо за це дякую. І те, що ми співпрацюємо сьогодні з СББ ТИЛ, з організацією, яка не тільки з перших днів війни, а вже декілька років вони працюють і допомагають нашим Збройним силам, і вони зараз долучилися такої міжнародної вже співпраці з волонтерськими центрами інших країн. І вони за рахунок своєї цієї співпраці і порозуміння з волонтерами інших країн отримують сьогодні генератори на громади Сумської області. І, зокрема, сьогодні також і наші школи і садочки отримують від них допомогу. Це дуже добре. І ми сьогодні продовжуємо цю співпрацю. Ми їм допомагаємо. Ми надали приміщення. Зараз будемо це приміщення ремонтувати обов'язково всі покрівлі тут і все. Але хочу сказати, що це такий приклад, як треба співпрацювати в даний час, коли йде війна, коли всі повинні виконувати свої обов'язки не тільки на роботі, а також і після роботи як волонтери. Тому ще раз дякуємо і далі будемо співпрацювати. В планах у міської влади реконструкція приміщення, де розмістилось громадське об'єднання СББ ТИЛ.
Міська рада за дорученням міського голови вже на 70% забезпечила комунальні установи, комунальні підприємства самі себе забезпечують генераторами, але ми готуємося до найгіршої картинки, тому буде забезпечено все на 100%. Зараз також за завданням президента у нас відсотків на 75% розгорнуті пункти незламності, в яких люди можуть отримати послуги. Кожен пункт незламності забезпечений генераторами. І також сьогодні, дякуючи роботі ОСББ ТИЛ, ми отримаємо ще 3 генератори, які підуть на освіту і також будуть слугувати для громади міста, для того, щоб забезпечити пункт незламності у будь-якій ситуації. Дівчата реально роблять дуже велику роботу, вдячна їм дуже громада, дуже вдячна міська рада. І також ще хочеться сказати, що за дорученням міського голови сьогодні буде проведене обстеження в даному будинку, і дівчата також отримають ремонт і будуть працювати в кращих умовах. Сумський бабський батальйон активно допомагає військовим. Плетуть і передають на фронт маскувальні сітки. Співпрацюють з міжнародними організаціями для постачання на передову безшумних генераторів. Освітні заклади теж долучаються до волонтерської діяльності, як вчителі, так і діти. Генератори ці отримані з німецької організації «Blau-Gelb-Kreuz», або синьо-жовтий крест, з якою ми співпрацюємо дуже давно. Дякуючи нашій співвітчизниці Юлії Бабенко, вона там також зараз працює, на жаль, їй довелося виїхати з України. Генератори ці були надані для освіти, тому що «Blau-Gelb-Kreuz», вони працюють не тільки для передової, а ще і реалізують соціальні проекти. В рамках реалізації одного з соціальних проєктів вони звернулись до нас, що якщо є потреба в генераторах у закладах освіти або в дитячих садочках, то, будь ласка, звертайтесь. Ну, таке звернення мало було бути оформлено дуже швидко, буквально 10-15 хвилин. І ті школи, які ми встигли обзвонити і були на зв'язку, вони сьогодні були забезпечені 100%. Вчителі плетуть сітки, забезпечують взагалі тканиною постійно. Діти приймають участь у усіх проєктах, які проводять СББ ТИЛ. От нещодавно це був проєкт «Пакунок вдячності». Були дуже багато діток з майже з усіх наших сумських шкіл, а ще з області. Кожному бійцю 15-го сумського батальйону за підтримки освітніх закладів області нещодавно передали пакунки вдячності із дитячими малюнками, солодощами, засобами гігієни та білизною. У басейні Сумського державного університету провели чемпіонат Сумщини з плавання. За чемпіонський титул змагалися майже 130 спортсменів. Це вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста та області, Центру водних видів спорту університету та обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю «Інваспорт». Заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Олег Клеменчуков наголошує: «Робимо все, аби у наших спортсменів, попри все, була можливість тренуватися та змагатися». Я хотів би сказати, що в обласному центрі в місті Суми обов'язково має бути працюючий басейн, в який зможуть ходити городяни, займатися спортсменами, займатися так само люди з інвалідністю. Ми виділили з обласного бюджету 350 тисяч гривень на поточний ремонт, на ремонт криші, ремонт приміщень. Він сьогодні вже зроблений, і ви бачили, скільки людей займаються спортом на цих змаганнях. Більше 120 дітей прийшли, це спортсмени «Інваспорту». Насправді для цього часу це величезна цифра. Ми вважаємо, що іншого вибору в нас просто немає. Ми маємо підтримувати водні види спорту, і в Сумах обов'язково має працювати басейн. Запливи відбулися на дистанціях 50, 100 та 200 метрів різними стилями. На даний момент у нас в басейні проводиться чемпіонат області з плавання. Ми завжди традиційно проводимо його перед всеукраїнськими змаганнями. Наприклад, у нас через декілька місяців вже чемпіонат України по юніорам та по юнакам, а також трішки пізніше вже і по молоді, і по абсолютної категорії. Тобто ми готуємось, тренера плідно працюють. У нас все виходить, розвиваємося. Плавці Сумщини показують гідні результати. Є 2 майстри спорту, більше 10 кандидатів у майстри спорту, одна спортсменка фактично входить до складу збірної України з плавання, 3 – кандидати на вступ до збірної і 1 – в резерві.
І нинішні змагання – це перепустка на чемпіонат України. Сьогодні я проплив 100 метрів вільним стилем, показником, ну, можна сказати, задоволений, але міг виступити краще, тому що там свої є нюанси, тому що трошки там, ну, перехвилювався і трішки неправильно виконав поворот, а так нормально. Ви знаєте, я звик уже змагатися із фізично здоровими людьми, тому що мені подобається те, що мене тренер не тільки веде на інваспорт, а дає змогу мені почувствувати себе, поконкурувати із фізично здоровими. Це теж дуже корисно для мене, щоб я мав розуміння, як проводяться змагання у людей фізичних здорових. Подібні змагання – це завжди рух вперед, перевірка власних сил, обмін досвідом, нові знайомства і, безумовно, перемоги.